З 1 березня Лисичанський нафтопереробний завод зупинив свою роботу. Тоді власники, серед іншого, наголошували, що це пов'язано з модернізацією виробництва. Однак завод так і не запрацював. Переробка нафти в Україні, вона не вигідна тим людям, які володіють нашими підприємствами. Це не тільки біда нашого Лисичанського нафтопереробного заводу, але це біда всієї нафтопереробки України. В Україні немає законів, які могли б захищати отечественного производителя нафтопродуктів. Україна отримує нафту з Росії з дуже великими налогами вже накрученими. А ті нафтопродукти, які поступають з Білорусі, з Росії, вони на 30% дешевші. Представники профспілки «Лінника» вже зверталися листом до президента. Натомість відповідь отримали від якогось бюрократа. Адже на чотирьох сторінках малозрозумілого листа жодного слова про «Лінник». Тож і зібрались під стінами обласної адміністрації і вимагали, щоб уже губернатор області передав ще одного листа від колективу, але особисто в руки президенту. Адже не дарма там зібрав аж 5 тисяч підписів від жителів Лисичанська. Руководство підприємства, звісно, вони говорили, обіцяли, може наладиться, от наладиться. Ну, діло в тому, що письмо отослали. Відповіді, як такового, немає. Что-то решается, где-то решается, что-то ждут, там, может, какие-то проблемы, политические какие-то, я не знаю. Мы уже не верим никому. Мне кажется, вранье сплошное идет. Завод сейчас, видите, перешли на четырехдневку. Говорят, что будем переходить на трехдневку. В обязательном порядке нужно идти в бесплатные отпуска на 15 календарных дней. Дивна ситуація. Працівники профспілки, міська та обласна влада начебто бажають того самого, щоб завод працював, а люди отримували вчасно і в повному обсязі заробітну платню. Однак проблеми з місця не рушать. В цій ситуації що? Вроді би колектив вийшов, і мер міста тут, і ми обеспокоєні. Все, ну от власника як би не видно, і позицію його до кінця ми не знаємо. Поэтому я считаю, что тут нужно этот вопрос как бы решать обоюдно. И ну, вот просто нашими вот этими сборами мы ничего не решим. Втім, учасники пікету наголошують, що це була попереджувальна акція. І якщо керівництво держави не почне розглядати проблему, то згодом під стіни державних установ столиці зберуться кілька сотень працівників «Лінику», щоб у Києві відстоювати свої права. Олексій Фалін, Артем Чернявський, «Події».